Не сплатив борг, залишишся без майна. Виконавча служба продовжує полювати на боржників. Громадяни, які не сплатили вчасно за надані їм послуги, порушили норми порядку, або ж просто не віддали позичене, потрапляють під ризик позбутися нажитого. Через те, що був винен банку гроші і позбувся автомобіля власник Сузуки Гранд Вітара. За словами держвиконавців, ще в лютому чоловікові надіслали рішення суду про необхідність погасити борг. Прошу сказати державному виконавцю, чому ви не виконали рішення суду добровільний термін? Я від Дельтабанку взагалі нічого не отримував. Ви знали, що у вас є борг в користь Дельтабанку? Ні, не знав. Рішення суду у вас Тернопільський районний суд викликав? Немає. Не викликав. Ви брали кредит в ПАТ Дельтабанку? Не брав. А хто брав? Ви є фіскун Олег Богданович? Ні, я не брав нічого. Скажіть, будь ласка, свої документи. Будь ласка. Як з'ясувалося, чоловік брав кредит в Укрпромбанку, але 3 роки тому підприємство ліквідували, а його рахунки передали іншій фінансовій установі, яка сьогодні і вимагає борг у чоловіка. Брали дані транспортний засіб Сузуки Гранд Вітара та Дельтабанк? Ні. Будь ласка, Укрпромбанк. Укрпромбанк, значить, даний кредит продав ПАТ Дельтабанк. Я цього не знав. Чому впродовж 3 років чоловік не цікавився своїм непогашеним кредитом, сьогодні пізно з'ясовувати. Поки що його автомобіль описали та вилучили. А якщо власник не сплатить борг у відведений законодавством термін, машину взагалі продадуть. Ви маєте право дане рішення суду оскаржувати у суді, а зараз державний виконавець, мною буде здійснено акт опису вилучення даного транспортного засобу. І відповідно буде передаватися на зберігання торгуючої організації, і вам буде заборонено розпоряджатися даним транспортним засобом. Натомість водій ДЕУ придбав свій автомобіль уже з боргами. Гроші завинив один з попередніх власників машини. При купівлі авто новий власник не зняв транспортний засіб з обліку, а отже забрав ДЕУ разом із боргом. В подальшому просимо вас знімати з обліку при купівлі даного транспортного засобу, щоб працівниками ДАІ він не затримався, оскільки попередні власники мають борги. Автомобілі, оскільки вони є частиною майна боржників, сьогодні легко знайти завдяки системі «Рубіж». На Тернопільщині вона діє з 2012 року на Зборівському, Підволочиському та Чортківському постах ДАІ. До даних стаціонарних постів за певну кількість відстані поставлені камери на в'їзд і виїзд з Тернопільської області. Коли при надходженні постанови в нас у чергову частину, чергова частина заносить марку транспортного засобу і державний номерний знак, вони появляються на всіх стаціонарних постах ДПС ДАІ не тільки Тернопільської області, а й цілої України. Як тільки система зафіксувала розшукуване авто, його відразу затримують на найближчому посту ДАІ. При цьому, як повідомили у виконавчій службі, сума боргу може бути як кілька десятків гривень, так і кілька тисяч. Законом не передбачено, яка сума заборгованості і який це автомобіль. Державний виконавець, отримуючи відповідь з ДАІ, він не здійснює ніяких таких ревізорських методів, скільки він може коштувати це. Якщо є заборгованість по адміністративному штрафу, будь-то 51 гривня, чи будь-то навіть декілька тисяч гривень, такий автомобіль подається в розшук, і він перебуває там, доки боржником не буде погашена заборгованість. Крім автомобілів, Державна виконавча служба описує та вилучає й інше майно. Отримані за нього на торгах гроші в першу чергу перераховують у пенсійний фонд і державну казну. А вже наостанок віддають вилучене банкам, юридичним та фізичним особам, зазначає Роман Литвин.